Забруднюють замість того, щоб вбирати. Державна екологічна інспекція Луганської області впіймала сєвєродонецьких комунальників на скиданні міського сміття у найближчому лісі. Правопорушником виявилося комунальне житлове підприємство «Світанок». Директор «Світанку» Павло Антоненко через свого секретаря коментувати інцидент відмовився. Можна ли пообщатися з директором КПЖ «Світанок»? Нет, у него телефон не подключается. А как можно вот с ним связаться по телефону? По телефону? Наверное, никак. Ну, не включает телефон. Вообще он по телефону не общается. У него есть приемные часы. То есть приемные дни. Он с журналистами вообще не общается, не по телефону? Да. А причина есть? Ну, потому что много говорили неправды. Начальник управління житлово-комунальним господарством Антон Ковалевський, якому підпорядковується «Світанок», стверджує, що йому нічого не відомо про такі випадки дій його підлеглих. Як це взагалі вийшло? Ну, зараз могли, треба вияснити. Ну, тут ще от така інформація. Написано, що гражданин А. Негі привлечен к ответственности, видя штраф на... Нет, это точно не я. Точно не вы, да? Да. Я понял. Ну, я не что... управление жилищно-коммунального хозяйства. Если на предприятии какие-то происходят, ну, да, они хотят нас увидеть. Ну, вы уже знаете об этой информации, да, что? Ну, от вас теперь знаю. Начальник відділу екологічного контролю природними ресурсами Лисичанського регіону Ігор Цуцко вважає, що працівники КПЖ «Світанок» умисно вивозили та скидали сміття на території Сєвєродонецького лісопромислового господарства. Врешті на незаконному звалищі одного зловили за справою. Формально усю провину в «Світанку» скинули на цього одного працівника. Екологи змогли оштрафувати тільки його на 850 гривень. Посадова особа КП «Світанок» дала команду своїм підлеглим, щоб вони вивозили сміття побутове і рештки парубкової залишки до місця, ну, яке, будемо так казати, не можна це сміття скидати. І тому вони були затримані нашими працівниками і виписано на них адміністративний протокол, наказ на штраф. Ковалевський не знає про таку ситуацію. Ковалевський – це начальник УЖКХ, я так розумію, міста Сєвєродонецьк. Ковалевський, ну, він повинен знати, куди це сміття повинно звозитись, тому що у місті Сєвєродонецьку на цей час відсутня навіть схема санітарного очищення цього міста. Тому я так, Ковалевський може нічого про це і не знає. Може він йому там таку камуфлазітку дав. Ну, ситуація така, яка вона є, яка я зараз сказав, така вона і є. В порівнянні з законною утилізацією, такий підхід відкриває можливість комунальникам заощадити гроші та залишити трошки для себе. Бо, по-перше, не треба платити звалищу за прийом відходів, а по-друге, не треба далеко вести сміття, тим самим витрачати зайві гроші на недешеве паливо. Ну що сказати, раціоналізатори.